ні конфлікту, ні війни. Та ми готові всіх вас звати до сатани. Тисячі вже полягло, і все більше шлегуйло, то для них нема нічого, крім труни. Gone home, Russian soldiers, gone home. Бо ми всіх вас тут змішаємо з багном. Пістрия до вогнова, Хрійчука, кличі, діти, нахуй. Тут працює ЗСУ і ТРО. Визволять прийшов, братичка, ну привет. Идите на моїй землі тебе один ответ. Нашим людям мечом, даже танки и бачок, вам не взять нас и за сотню тысяч лет. Gone home, Russian soldiers, gone home. Бо ми всіх вас тут змішаємо з багном. Пістрия до волнова, Хрійчука, кличі, діти, нахуй. Тут працює ЗСУ і ТРО. Mr. Putin, on behalf of all our guys, no one's scared of your nuclear device. Top 11, shout it up your wrinkled bar. Oh, we'll come and help you fit it in your scar. Идите нахуй, что вы делаете?